Вітаю, любі мої! Ми на каналі «Сім Ноцвята» і вітання сьогодні линуть для найкращого у світі чоловіка і татуся – Турдая Василя Васильовича, який святкує сьогодні свій день народження – прекрасне 40-річчя. Зі святом, дорогий, вітають вас ваші найрідніші серцю люди. Любляча дружина Марина, сини Максим, Женя і Мартінчик та вся ваша родина. Нехай між нами кілометри, але нашу любов ти, напевно, відчуваєш, незважаючи ні на що, кажуть ваші рідні. І сьогодні нехай відстань теж не буде перепоною привітати тебе зі святом. І побажати тобі хочемо завжди бути в житті здоровеньким. Хочемо, щоб ти був поряд і радував нас своєю посмішкою, огортав нас своєю турботою та любов'ю. Хочеться, щоб у житті тобі все вдавалося, щоб усі справи йшли легесенько і успішно. А Господь нехай дарує тобі удачу на кожному кроці і благословляє тебе на усе прекрасне. Твоя родина завжди з тобою серцем і душею. Любимо, переживаємо, обіймаємо і даруємо з любов'ю пісенний сюрприз. Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання своє, я із ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю. Без тебе не чую і не бачу.